завтра пойти. Замукали у житті дві наші долі в самоті. На високо гора, високо гора, високо гора. Щоб бути там, де будеш ти, через межу зведу мости. Високо гора, високо гора, високо гора. Там, де розгубили жовте листя ясні. Я радий, що впізнав. Я так теж бачу, ви дивитесь, то правда мене впізнав. Так, радий вас бачити. Василь, дуже приємно. Я завжди кожен день розковець. Бачите, як буває. Я йду і впізнав. Дуже приємно, дуже. Добре. Та я думаю, про часто мене будете бачити, бо вже знаєте, як я виглядаю. Я тут, я ж тут кожен день туди-сюди. Такий цей голос, але щось на пасаністи не зрозуміло. Я дуже рада вас побачити. Гарного відпочинку. Дякую. Так, бачите, зустріли ще одну нашу глядачку-підписницю. Галина.
Безмолдова співає тенори Беліканто, 11-го національна кадрівська саме танці Гуцулія. Ну, завтра на свою концертну програму запрошує Віктор Винник та гурт Мерія. 6 вересня з сольною концертною програмою у нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон. В супроводі шоу у балету 7 вересня переможець на проєкту «Х-фактор» Віктор Романченко. 13 вересня на свою концертну програму запрошує заслужена артистка України Анастасія Приходько. Підемо трошки на той бік, подивимося. Да.